доволі скандальної теми. Закрити за закінченням строків і відправити, цитую, на Р. Я б так сказав. Таке рішення цікаве виніс суддя Печерського райсуду Києва. В судовому, я ж, бачите, закашлявся, реєстрі опублікували документ, де в резолютивній частині суддя Олег Білоцерківець підсумував строки притягнення до відповідальності по адміністративному провадженні, сплили, тому його потрібно закрити і відправити, ну, ви вже, напевне, запам'ятали, куди саме, на кілька веселих букв. Після того, як рішення розлетілося мережею і наробило шуму, воно зникло з реєстру, а люди в соцмережах на коментарі не скупилися при цьому. Декого таке рішення розсмішило, а когось навпаки обурило. Мовляв, ну як може бути ненормативна лексика в документі, винесеним іменем України? А ще інші користувачі згадали попередні гучні справи в судді. Ну і ви зробили мій день. Капец, я вот реально не понимаю, почему люди ржут в комментариях и реакциях. Любое решение любого суда выносится именем Украины. Неужели послать нахер от имени Украины – это просто оборжатушки? Поколение, выпистыванное 95-м кварталом. Той самый судья, что генерала Марченко садив. И судья до боли знакомый. Тим часом в Печерському суді мають свою версію, мовляв, те рішення, яке було в реєстрі, не співпадає з оригіналом, яке виніс суддя Білоцерківець, його прізвище, я нагадаю. А те, що ненормативна лексика з'явилася в онлайн-документі, так це справа рук хакерів, втручання сторонніх осіб в роботу системи. І вже нібито звернулися до правоохоронців через це. Наші ж джерела повідомили дещо іншу версію. Мовляв, суд першої інстанції настільки заклопотаний, що більшість паперової роботи роблять помічники суддів. І в цьому випадку саме помічник вніс, я цитую буквально те, що сказав суддя, ну і просто забув видалити. А віддуватися тепер судді, звісно ж, бо всі репутаційні ризики на ньому. Репутаційні ризики в нашій країні, питання репутації дуже часто не стоїть, воно просто Але чому дивуватися? Якщо в нас депутати в сесійній залі дозволяють що, собі... Що, показати тобі те, що показав? Чи ні? Не можна, не можна. Не можна такого робити. Ми в дитинстві з вами гралися, але не думали, що доживемо до тих часів, коли цим будуть гратися у стінах Верховної Ради за наш кошт з вами. Але, тим не менше, зараз дізнаємося у Андрія Вігірінського, юриста, взагалі? Аналітика, почекай, зараз ми дізнаємось. Можливо, у Андрія є, наприклад, версія і відповідь на моє питання. Чи думаєте ви, що представники Феміди вирішили бути ближчими до народу? І використовувати вже нецензурну лайку як офіційну мову, застосовану по відношенню до кривдників закону. Андрій робить все, щоб задушити в собі сміх. Дякуємо вам за це, але все ж таки. Добрий вечір. Ні, я абсолютно, до речі, не душу в собі сміх, але є момент корпоративної етики, і представник Феміда не може, скажімо так, тих представників органів державної влади, які складали адмінпротокол, скеровувати в напрямку, в якому зазвичай цих же ж представників органів державної влади скеровують громадяни прості України. Да? Все-таки він є теж частиною органів державної влади, хоч і судової гілки. Тому, насправді, я думаю, що причина появи такого цікавого рішення, вона більш ніж банальна, більш ніж проста. Немає там, вірогідніше за все, ніякого зламу хакера. Є просто момент, який пов'язаний, скажімо так, з не зовсім професійним виконанням своїх обов'язків, безпосередньо чи помічником суду, або можливість, я підкреслюю, його безпосередньо самого, чи перед звільненням, чи перед відпусткою. Відпусткою, да, провести етап сатисфакції з суддею, якого він особливо недолюблює. Ну, розумієте, не так багато людей моніторять реєстр судових рішень, тим паче таких судових рішень. Тому їх треба було, наприклад, тих самих представників засобів масової інформації, направити на це рішення суду, конкретно в такому формулюванні, і безпосередньо ну, акцентувати увагу, що подивіться, будь ласка, на перший пункт резолютивної частини. Тому, я думаю, насправді це питання не те, щоб навіть службового розслідування, яке безперечно буде проведено, і безперечно встановлять наявність сліду якихось хакерів, які втрутились незаконно в роботу реєстру, да, судових рішень. Але
За великим рахунком, я думаю, це побутова ситуація. З іншої сторони, розумієте, коли суд говорить про те, що хтось втрутився в роботу Державного реєстру судових рішень, це насправді загроза національній безпеці. Тому що можна вкинути в цей же ж реєстр не лише одну фразу, можна вкинути цілий набір доволі цікавих рішень судів, які визначають, допустимо, правовий режим права власності на певне майно. От нас зараз з колегами є кейс, який ми аналізуємо, де підприємство ОПК «Паралакс», яке постачає для потреб наших Міністерства оборони елементи високоточної зброї, да, воно придбало майно, заплатило за нього 12 мільйонів гривень, а наступного дня з'явилось підроблене рішення суду, якому, власне кажучи, це майно вибуло з власності цього товариства з обмеженою відповідальністю, було зареєстровано на особу, яка офіційно не існує. Ну і тому, коли ми зараз з вами говоримо, допустимо, про це рішення суду, ми його все-таки сприймаємо жартома через призму, пожартували, народ, власне кажучи, туди ж і посилає органи державної влади. А є зворотня ситуація: якщо реєстр вразливий, то ніхто не заважає внести в нього певне рішення суду, яке визначить правовий режим, допустимо, квартири. І так само, як у випадку з компанією «Паралакс», буде складно захистити свої права. Тому що ця компанія, зараз звернувшись за допомогою до Генеральної прокуратури, отримала в результаті допомогу, якої, напевно, не особливо рада. Бо Генеральна прокуратура майно-то витребувала в неіснуючої особи, але тимчасово на користь держави. А компанія сама, яка працює в ОПК, вона без майна, без грошей, без компенсації сплачених податків і не може захистити свої права. Генеральна прокуратура її просто не чує. Тому, з однієї сторони, історія жартівлива, помічник пожартував, окей. Та версія, яку пропонують, власне кажучи, в Печерському суді, вона, власне, як мені здається, вже аж ніяк не жартівлива. А саме головне, що в кінцевому результаті ми з вами за 2-3 дні про цю ситуацію забудемо, абсолютно точно ми про неї забудемо. І, залишиться відкритим лише питання про те, чи насправді в наш реєстр настільки просто потрапити і вписати будь-що, як це пропонують і демонструють представники суду, чи насправді ситуація має зовсім інший предмет, зовсім інший характер. Бо незаповненість суддями судів, відсутність помічників кваліфікованих – це ж проблема вже судової гілки влади. Тобто навіть та людина, яка допускає собі можливість таким чином пожартувати своїм суддею, написавши відповідний, якщо брати мою версію, яку я допускаю, написавши відповідний елемент резолютивної частини в частині скерування когось в доволі далекому, хоча, можливо, і близькому напрямку, не зовсім цензурному, це ж теж говорить про інтелектуальний рівень цієї людини. Це говорить про розуміння неї місця, де вона працює. Це говорить про те, що от оці категорії, про які пишуть окремі дописувачі, на кшталт рішення виносяться іменем України, і що ж ви смієтеся, це покоління TikTok, вирощене кварталом і так далі. А чому ви дивуєтесь? Кого виховали? Кого, власне кажучи, бачите в системі органів правосуддя? Кого долюстрували, кого дочистили, кого допроводили до перевірки. Такі результати маєте. Тому, за великим рахунком, знаєте, і ситуація жартівлива, а з іншої сторони, вона й не жартівлива. Тому все залежить від того, про те, хто як хоче її сприймати. Окей, Андрій, дії, але чинені. Все ж таки, да. Ви як експерт, скажіть, будь ласка, вам взагалі комільфо чи не комільфо коментувати це, і чи потрібно надавати значення ось подібним витівкам? Окей, хай так буде. Дивіться, мені не комільфо було коментувати ситуацію з Ліросом, взагалі не комільфо. Просто тому, що ми говоримо про речі, які, мені здається, недоречні в публічній політиці. Але доводиться коментувати, бо це тема для обговорення нашого, пробачте мене, обмеженого політичного дискурсу. Якщо ми говоримо з вами про рішення суду, я ж кажу, можна на нього дивитися. Я би дивився з точки зору серйозної на цю ситуацію, про якісь державну судову адміністрацію, правоохоронні органи, дійсно повинні з'ясувати, чи був несанкціонований вхід в відповідну систему. Тоді виникає просте і логічне питання, наскільки захищена система зберігання інформації, яку, допустимо, в державних реєстрах. Так. В реєстрах зміститься відомості про вас, про мене, ті, які ми не даємо згоди на розголошення. Так тоді це питання національної безпеки. Або вийдіть і скажіть, що ви знаєте, насправді ми в подальшому з'ясували, що це був жарт когось з працівників, жарт невдалий.
Ну, суддя, повірте мені, він рішення до реєстру не набирає. Віримо. Андрію, дякуємо. Дякуємо вам за коментар і розуміємо, що вас потрібно ще включати по більш важливих справах. Андрій Вігірінський, юрист-аналітик. Я по будь-яким справам завжди готовий з вами спілкуватися. Дякуємо. Дякую вам. Дякуємо. Будемо мати це на увазі і триматимемо зв'язок.